Залишилось усього кілька метрів до нашої цілі озера Молодості. І зараз перед нами відкриється неймовірний пейзаж. Ото вверху гора Близниця, на яку ми торік піднімалися, 1883 метри над рівнем моря. Ну тут я так вважаю, що у нас точно є 1650 метрів над рівнем моря. Нічого, всі дійшли. Оця гора Жандарм. Оця ось. І тут далі ще ряд вершин, по яким, якщо піднятися на гору Близниця, можна пішки перейти з вершини на вершину і дійти до кафе «Перемичка», а там можна спуститися підйомником у комплекс Драгобрат.